Близько сотні дітей Чернігова вже підготувалися до Великодня. У вербну неділю міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» влаштувала для малечі майстер-класи з писанкарства та створення пасхальних кошиків і курчат. Мені дуже класно, понравилось все. Цыплята, от я зробила теж цыпленка. І зараз зробила таке от яєчко. Ну, мені дуже подобалось тим, що можна вибрати любое, що захочеш. Тут три майстер-класи. Писанки от такі можна зробити, тільки це вже не писанки, а мальовнички. Можна зробити цыплят і корзинки. Все великолепно, замечательно. Деткам подобається, значить нам теж. Деткам потрібно почаще таке устраивать, для їхнього, для общего развития, для настроєння, для зближення з другими дітками, з родителями. Окрім майстер-класів, діти грали в народні ігри з аніматорами, презентували свої великодні малюнки та фотографувалися зі справжнім добрим кроликом. Як розповів голова Чернігівської батьківщини Дмитро Іванов, великодні майстер-класи для дітей, які цьогоріч започаткувала їхня команда, проводитимуться і надалі. Чесно кажучи, для мене це вперше і для нашої команди це вперше. Я впевнений в тому, що ми будемо далі продовжувати. Сьогодні я бачу дуже багато посмішок діточок, а якщо є посмішки діточок, то батьки 100% задоволені. І в таке велике свято, ну, потрібно святкувати командою і гуртуватися всім і об'єднуватися навколо такої світлої ідеї. За активність на майстер-класах усі діти отримали іграшки та разом зі своїми батьками додому поверталися із запашними пасками від батьківщини. Ще одним подарунком для дітей до Великодня від Чернігівської батьківщини став показ мультфільму цієї суботи. Він дуже класний. Такі емоції. Я не знаю, як передати. Мені дуже цей мультик подобався, тому що там різне, там цікаво дуже було. Мені дуже подобалися кролики і хазяйка. Ми раді дуже. Так що спасибо партії «Батьківщини» за те, що нас пригласили. Ну, дуже вам вдячний.